Я находилась в классе, дети вернулись после урока физкультуры. Ко мне подошла синельник Настя и сказала, что Даниэль плюнул ей в лицо. Когда зашел Даниэль, я взяла у него дневник, записала замечание и попросила маму явиться в школу на следующий день, чтобы разобрать эту ситуацию. Зашел папа Насти синельник и спросил, кто такой Даниэль. Даниэль встал, он к нему подошел, схватил его за ухо, очень громко стал отчитывать его и, ну, я бы даже сказала, в какой-то степени угрожать. Он попросил телефоны родителей Даниэля, Даниэль продиктовал по памяти эти телефоны, вот, и он подошел опять к Даниэлю и схватил его за волосы. Вот. Но я в очередной раз возмутилась, буквальным образом отцепила его руки. Я говорю: Даниэль, успокойся, дети шумят, то перерыва, кажу, успокойся, пожалуйста, объясни мне все нормально, как это было. Я сейчас буду в школе. Я дійшла одразу до директора кабінету, там були завучі і класний керівник, вона мені пояснює. Він без слов вцепився йому в вухо, почав його тоді, наче кричати йому оскорблення в його адрес. Потім вчепився в волоси, так схватив, каже, дитина, що каже, я думав, що я взагалі скальпель мені зніме. Першим ділом я покажу дитину спеціалістам, щоб не було ніяких зашкоджень таких на моєму здоров'ю. Друге, щоб психологічно на дитину був все-таки натиск. Коли я вже під'їхала, я бачила, що він стояв з чотирма мужчинами, мій чоловік був один. Ви під'їхали, він вже був в крові чи ні? Так. Девочка поднималась по лестнице, и я был наверху, плюнул, а плюнул попал на лестницу, а девочка вообще не стояла, просто возле. Потом я ее попросил прощения, а она позвонила своему папе, пришел он на перемене. Схватил меня сразу за ухо и говорит: ты почему мою дочь плевал, ты ее унизил. Я, значит, хотел культурно, цивилизованно поговорить, как с батьками, так и с дитиной. От, що я дитину не бив, не чіпав, як там пишуть уже в інтернеті, в коментарях. Я розумію, що кожен батько, кажуть, він за свою дитину буде стояти, я буду стояти. Але вибачте мене, щоб я дійшов до того, щоб бити дитину, вибачте, я пальцем не чіпав. Тобто взагалі дотику фізично? Так, я взагалі його пальцем не чіпав, не трогав. Якби я зробив щось погане, шкідливе, подумайте саме, навіщо було мені дзвонити батькові, правильно? Я позвонив батькові спеціально, щоб вирішити проблему культурно, ще з батьком поговорити. Батькові не треба цього хлопчика проблем на політичному горизонті. Як мені вже повідомили, він йде від одного із політичних блоків впливових, йде на вибори в парламент. От, може, кажуть, потрібно йому місце в парламенті. От він, кажуть, яким чином це вплинуло на позицію вчителів? Ми говорили з власним керівником. Почнемо з того, хто ця людина в місті. Дуже впливає, розумієте? Я думаю, що вчителі просто бояться, не хочуть проблеми в школі мати якісь. От я йому перше перезвонив. Він спочатку трубку не піднімав. Потім підняв трубку, все культурно, він зі мною розмовляв, де можу з вами зустрітися. Я говорю, без питань, я зараз знаходжуся на місці служби. Підійдіть, будь ласка, до мене. От я вас зустріну, я буду біля. В районі прохідної, ну, біля штабу, побачите. Все, питань нема. Тільки він приїхав, вийшов здоровений чолов'яга. Ну, я зрозумів, що це батько цього хлопчика. Я до нього протягую руку привітатися. Тут різкий удар. Я більше вже нічого не пам'ятаю. До чергової частини Мукачівського відділення надійшло повідомлення військового шпиталю про те, що до них звернувся мешканець міста Мукачева, військовослужбовець військової частини. Із тілесними ушкодженнями у вигляді закритої черепної мозгової травми з трусу головного мозку. Значить, цього ж дня напередодні між учнями, між його дитиною, дівчиною і однокласником в школі виникла сварка, під час якої начебто учень образив дитину потерпілої сторони. Батько відреагував на це відповідно, приїхав до школи, попросив, щоб ця дитина попросила вибачення у її дочки. Після цього взяв телефон батька цієї дитини, щоб з нею обсудити ці деталі. Значить, після цього він дзвонився з батьком цієї дитини, зустрілися, і батько хлопчика при зустрічі наніс йому тілесні ушкодження. Наразі в нас немає відповідних судово-медичних експертиз. Це злочин невеликої тяжкості. Це 125 частина перша. Подальшому після знаходження відповідних експертизів, що буде встановлена інша ступінь тілесних ушкоджень тяжкості, то буде як перевірковано.